Вали Бук. Сьогодні ми прочитаємо першу частину казочки. За часів правління короля Ка коня в одному селі жила вбога жінка. Коли їй сповнилося 96 років, народився в неї син, дуже та здорове хлоп'я, яке в усіх, хто приходив на нього подивитися, викликало подив. Звістка про це хлоп'я поширилася по близьких і далеких селах, і люди поспішали побачити це диво немовля. Ніхто ще не пам'ятав, щоб якась жінка могла народити таку дитину. Ну, мати, сказав зраділий батько, доведеться тобі нашого сина дев'ять літ годувати своїм молоком. Може, й справді з нього виросте щось путнє? Воля твоя, відповіла дружина. І до цієї розмови вони з чоловіком більше не поверталися. Почала мати годувати хлопчика, і він ріс із кожним днем та набирався сили. Батьки від подиву не знали, що їм і думати. Через три роки повела хлопчика мати в ліс до великої сосни. І звеліла спробувати, чи не вирве він її з корінням, але він не зміг. Повернулася вона тоді з ним додому і ще три роки годувала своїм молоком. На сьомому році знову повела сина до лісу. Цього разу невеликі ялини він уже виривав із корінням наче коноплі вибирав, але дубів і буків подужати ще не міг. Люба моя матусю, сказав матері, ви мене добре годували, та коло цих коренистих буків я боюся надсадитися. Погодуйте мене ще три зими, гаразд. Якщо ти так хочеш, то чого ж погодую? пообіцяла мати. Коли хлопцеві минуло дев'ять років, пішов він до лісу і навіть наймогутніші буки виривав із корінням та грався ними, наче іграшками, і назвали його люди Валибуком. А як виповнилося Валибукові шістнадцять літ, не зміг він більше всидіти вдома. Бо не було тут для нього ні роботи, ні харчів. От якось він і каже батькові з матір'ю Дорогі мої тато й мамо, не мені вас учити, що той, хто сидить на печі, нічого не бачить, не хочеться мені весь вік дома змарнувати. Прошу вас, відпустіть мене на рік два. Я піду подивлюся, як у світі люди живуть. Не бійтеся. Що я про вас забуду і покину на старість самих. Цього не буде. Я обов'язково повернуся до вас. Погодилися з ним старі, не стали йому перечити. Іди з Богом, синку, мовив батько. Ми радо відпускаємо тебе, тільки просимо про одне будь скрізь обережний і не кривдь добрих людей. Попрощався Валибук зі старими і пішов? Ще тієї самої ночі добувся він до корчми, що стояла самотньо на пустирі. Зайшов до середини, бачить, за столом сидять якихось двоє подорожніх. Валибук підсів до них і питає «Звідки ляви, добрі люди? Хто звідки? Відповіли йому подорожні. А яке у вас ремесло? Я рощавий камінь, відповів один. Як схоплю в руки млинове жорно, як стисну його, то з нього вода так і чвиркне. А я, відказує другий мандрівник. Ломи залізо. Хоч би яке міцне було залізо, я млинець його зімну. А сам ти що за один? І Яке знаєш ремесло? Я, Валебук, навіть столітні дерева вириваю з корінням, наче тонку коноплю. відповів валебук і додав Пропоную вам свою дружбу. Хочу з вами хліб сіль ділити. Ну що ж, мабуть, нам добре буде разом. відповіли розчави камінь і ломи за лісо. Ми теж не проти з тобою хліб сіль ділити. І обіцяємо, що ніколи тебе не покинемо. Потиснули вони один одному руки і заприсяглися навзаєм у вірності. А вранці всі троє подалися в дорогу. Незабаром у крутім, багнистім узвозі, наткнулися вони на валку возів, біля яких, бідкаючись, метушилися селяни і ніяк не могли їх з місця зрушити. Що тут у вас сталося? питає їх Валибук. Ага, йому всячина. відповів один селянин. Везли залізо і ось застрягли в болоті. Всіх коней, а їх у нас аж тридцять вісім, запрягли в один віз, а зарадити біді не можемо. Прокляття якесь, та й годі. Не журіться, сказав їм Валибук. Якось та й буде. Ми б вас залюбки витягли. Якби ви дали нам стільки заліза, скільки один із нас зможе взяти на плечі. Селяни погодилися Беріть хоч усі троє, скільки здужаєте підняти. Тільки допоможіть нам вибратися з цієї багнюки, а то ми тут пропадемо. Ну, тоді випрягайте коней. звелів їм валибук. Селяни послухалися І раптом. На превеликий їхній подив, Валибук почав хапати важкі вози і один за одним переставляти на сухе місце. Святий Боже, ну й сила в цього парубка. вигукнули селяни і, витріщивши очі, не могли надивуватися, що валибук усі вози з вантажем повиносив із болота. Свою роботу ми зробили, тепер ваша черга платити. Давайте нам те, що обіцяли, сказав волебук і відразу ж почав збирати з возів залізо. Він збирав доти, доки зібрав геть усе, і звалив на одну купу. Селяни невдоволено загули. Мені цього ще й замало, сказав волебук. Ну, та я вдовольнюся і цим. А тепер мерщій розплачуйтеся з моїми товаришами. У селян від цих слів аж холодний піт на лобі виступив. Рощави камінь, простяг руки і хотів уже й вози з кіньми та людьми забирати, але Валибук зупинив його. Облиш. Вистачить з нас і цього. Селяни були раді, що хоч коней з возами їм залишили. Не гаючись, вони запрягли коней у порожні вози, і мерщій поїхали геть. Знаєте що, хлопці? озвався за хвилину ломи за лісо. Я зроблю з цього заліза три ціпи, і ми наймемося до кого-небудь молотити. А й справді це було б непогано. Погодився валибук. І, сівши на колоду біля рощави каменя, почав придивлятися, що робитиме ломи залізо. А той заходився ламати і місити залізо і місив його доти, аж поки воно стало м'яке, мов тісто, а потім скрутив із нього три бичі і ціпила, зв'язав їх і за якусь мить. Усі три ціпи були готові. Кожен із них важив дев'яносто дев'ять пудів. Підвелися друзі і пішли до багатого пана, в якого стояли скирти необмолоченої пшениці, бо він ніде не міг знайти молотників. Прийшли до нього і запропонували свої послуги. Якби вас було хоч і сотня. То я дозволив би почати молодьбу. А троє ні за що не впорайтеся, тільки розкидаєте скирти. Сказав їм пан Якщо ми не обмолотимо вашу пшеницю до завтрашнього вечора, сказав валебук панові, то можете зробити з нами що завгодно. Ну, гаразд. А на яких умовах ви згодні молотити? Та хто його знає, як ви платите, відповів ломи за лісо. Ми ще ніколи не молотили від снопа. Але якщо ви дасте нам за нашу роботу стільки, скільки самі здужаємо донести, то ми хоч зараз готові взятися за ціпи і можемо скріпити нашу угоду навіть письмово. Пан охоче дав їм розписку, думаючи, що вони не піднімуть і п'ятнадцяти мірок пшениці, тільки но почало світати. Наші друзі взяли ціпи і заходилися молотити. Вони не клали на тік по одному снопу, а молотили цілісіньку скирту зразу та з такою силою, що аж пилюка стовпом стояла. Упоравшись із першою скиртою, вони переходили до другої, потім до третьої і працювали так доти. Аж доки обмолотили всю пшеницю. Ну, хлопці, мовив Валебук, лопат у нас немає. То давайте добре подмемо, щоб відвіяти від зерна полову. Всі троє подули, і полова з соломою рознеслася по довколишніх полях, а на току залишилося тільки чисте зерно. Побачив це пан і страшенно розсердився, що вони розвіяли всю його солому. За чим ви шкодуєте? здивувався розчавий камінь. За соломою, принаймні, вам не доведеться вивозити її в поле. Від соломи немає ніякої користі. Інша річ пшениця. Готуйте нашу частку. Вона вже давно на вас чекає. Але, ви, бачу, не маєте жодного мішка. А ви хіба нам не позичаєте? Ми вам їх чесно повернемо, попросили друзі. Я борг нічого не даю, відказав пан. Я нікому нічого не позичаю. Ну що ж, тоді, може, ми все зерно сиплемо до комори? А чого ж зсипаєте? відповів їм пан. Робітники пішли на тік. І всю обмолочену пшеницю зсипали до однієї великої комори. А потім щільно позачиняли вікна й двері. Рощави камінь, обхопив комору обіруч, завдав її собі на плечі, і усі троє сказали панові Бувайте здорові! І пішли. Пан із подиву аж рота роззявив. А потім як розсердиться? Гей. закричав він своїм слугам. Випустіть найлютішого бика, нехай він їх своїми гострими рогами заколе!» Слуги випустили з обори бика, і бик кинувся молотникам навздогін. Ану, подивіться, хто це там за нами так тупотить? сказав розчави камінь товаришам. Ого! Відповів ломи залізо озирнувшися. Вони випустили на нас великого бика. Та невже? Ідіть уперед і нічого не бійтеся, сказав їм Валибук, схопив ціп, і, коли бик підбіг ближче, так огрів його по голові, що той упав, як підтятий, і ноги відкинув. Валебук завдав собі тушу бика на плечі. І усі троє рушили далі. Гей, хлопці. вигукнув за хвилину ломи за лісо. Кидаймо все і тікаймо чимдуж, бо навздогін нам двох диких кабанів випустили. Та Валибук сказав друзям, щоб вони йшли вперед, а сам зачекав на кабанів, убив їх ціпом, завдав собі на плечі їхні туші. І наздогнав розчави каменя та ломи залізо. За хвилину ломи залізо знову каже Ого, тепер уже нас наздоганяє віз, запряжений чотирма кіньми. Не встиг він доказати, а четверик уже зовсім близько. Розчави камінь обернувся, кинув комору з зерном на віз, трохи не розчавивши його. А Валибук замахнувся ціпом і розігнав переслідувачів. Ломи залізо, схопив вішки і зупинив коней. Поклали друзі на воза туші бика і диких кабанів і поїхали додому. Вдома чесно розділили здобич на три частини. Валибук свою частку віддав батькам. Трохи відпочивши, наші друзі знову пішли шукати роботу. Ішли ішли і раптом прийшли до великого міста. За звичаєм запитали в першого ліпшого, що в місті нового. Ох, на жаль, нема чим похвалитися, відповів той. На наше місто впав великий смуток, але найдужче сумує наш король. Кілька днів тому щезли три його дочки. Вони щодня ходили купатися на ставок, і звідти невідомо куди поділися. Люди кажуть, ніби зла відьма позаздрила їхній красі, зачарувала їх, а три дракони забрали їх у своє підземне царство. Наш король не знає, що з жалю робити. Все місто звелів обтягти чорним крепом. А тому, хто знайде його дочок і визволить їх, будь яку з них обіцяє віддати за дружину ще й пів королівства на додачу. Ця робота саме для нас. Ходімо, друзі, до короля. вигукнув валибук. І всі троє, не гаючись, подалися до палацу Найясніший володарю. Озвався Валибук, коли вони постали перед королем. Ми люди не тутешні, але прийшли розділити ваше горе. Нам сказали, що ви втратили трьох дочок, але ми їх визволимо, якщо ви дотримаєте свого королівського слова, і потім віддасте нам їх за дружин. Ми підемо їх визволяти, навіть коли це коштуватиме нам життя. А ще ми просимо. Щоб ви звеліли сукати нам вірьовку завдовжки у три тисячі ліктів, щоб на ній можна було спуститися на будь яку глибину. Накажіть також приготувати нам дванадцять мірок каші, спекти у дванадцятьох печах хліба і дати дванадцять волів. Беріть усе, що забажаєте. сказав їм король. І моїх милих дочок. За дружин теж беріть, тільки визволіть їх. І король звелів приготувати те, що вони загадали. Коли все було готове, наші друзі завдали вірьовку і харчі на плечі, зайняли поперед себе дванадцять волів і попрямували до дрімучого лісу. Довго ходили вони лісом. І нарешті вийшли на зелений луг. Зупинимось тут, сказав Валебук, і пошукаємо, чи нема поблизу входу до підземного царства. Друзі пристали на його пропозицію. Валебук і ломи залізо пішли шукати вхід, а Рощави Каменеві доручили варити вечерю. Розклав він багаття. Поставив на вогонь казан із крупою, зарізав вола і, оббілувавши його, почав смажити. Сидить собі біля багаття, каша вариться, м'ясо смажиться. Раптом над головою в нього на високій ялині озивається лихий чаклун, довга борода. Кашу ти, звичайно, звариш, але їсти її не будеш. Твоя правда, сам їсти її не буду, підожду, поки вернеться валебук, відповідає розчавий камінь. Поки вернеться твій валебук, то я з'їм твою кашу ще гарячою. Проскрипів довга борода, зістрибнув із дерева, відштовхнув розчавий каменя. З'їв усю кашу, а м'ясо забрав із собою. Тільки но довга борода зник, а Валибук уже гукає згори. Наварив каші, засмажив вола. Наварити наварив, але довга борода з'їв усю кашу, а вола забрав із собою. Поскаржився розчавий камінь і розповів товаришам про свою пригоду. Ну й не до тепа ж ти не міг подужати довгу бороду. Ми цілий день шукали вхід до підземного царства, а ти, Бовдуре, всю нашу вечерю віддав цьому негідникові. Розсердився Валибук. На другий день кашу варити лишився ломи за лісо. А рожчавий камінь і Валебук пішли шукати вхід до підземного царства. Повернулися вони аж надвечір. Ну що, наварив каші. закричав ще здалеку Валибук. Наварити наварив, але довга борода з'їв її геть усю. Відповів ломи залізо і сумно зітхнув. Ох, і не до тебе ж ви. розсердився Валибук. Ідіть тепер ви шукати вхід до підземного царства. А я зостануся біля вогню. На третій день ломи залізо і розчави камінь пішли шукати вхід до підземного царства, а валибук лишився варити вечерю. Настягував буків, розклав багаття, засипав у казан крупи, настромив на рожен вола, налаштував пастку і поставив її біля м'яса. І раптом на ялині з'явився довга борода. Кашу ти, звичайно, звариш, але їсти її не будеш, проскрипів він. Твоя правда, я почекаю, поки вернуться мої товариші з ціпами. А ти не задавайся, і притьомзлась із дерева. Що ти за один? Довга борода миттю зіскочив із дерева, хотів схопити вола. Але пастка клац і закрилася. Ага, попавсь, засміявся валебук. Зараз я віддячу тобі за все. Узяв він свій ціп і дотибив довгу бороду, доки стало сили. «Ой, ой ой – заскиглив довга борода. Не бий мене, я дам тобі золота і всякого багатства, скільки сам захочеш. Не треба мені від тебе нічого. У мене є своє. Сиди тут, поки не повернуться мої товариші. За якийсь час і справді повернулися рощавий камінь і ломи залізо. Ну, як справи? запитали вони валибука. Усе гаразд. Ось вам каша, он печеня, а он довга борода. Весело відповів валибук. Давайте спершу повечеряємо. А потім про дещо розпитаємо довгу бороду. Посідали вони на траві і заходилися вечеряти, а повечерявши, підвелися, і Валибук їм каже А тепер, друзі, запитаємо в довгої бороди, де вхід до підземного царства, і доти будемо молотити його всі троє, доки він нам покаже туди дорогу. А що було далі? Чи вдалося друзям знайти вхід до підземного царства? Дізнаємося завтра у другій частині казочки. А на сьогодні усе. Добраніч! ніч!